Добрий день, традиційне наше включення. Я зараз є на локомотиворемонтному заводі. Ми тут дивилися ініціативу «Рятувальники на природі». Дуже хороший такий проект, який реалізовується. Дякую пані Наталі, яка дуже активна разом з волонтерами, робить дуже хорошу справу. Зокрема, запускає таке виробництво екологічне. А я є позаду нашого паровозу, який, бачите, вже реконструйований, помальований, гарно зроблений для того, щоб встановити в нашому привокзальному сквері. Сьогодні у нас робоча поїздка на локомотиворемонтний завод, дуже багато є планів. Незважаючи на кризу, карантин, ми все-таки активно працюємо, маємо замовлення, робимо добрі соціальні справи і для міста, ну але саме основне маємо виробництво і маємо розвиток. Обживаємо територію. Хочу ще раз нагадати, локомотиворемонтний завод має близько 13 гектарів, має колію, має кваліфіковані кадри, працівники. І ми віримо в те, що саме виробництво витягне нашу економіку, і саме виробництво це є тим, тою запорукою роботи. Окремо хочу сказати, сьогодні була зустріч з підприємцями. Ми десь шукаємо варіанти, щоб все-таки підприємці запрацювали у законний спосіб. Не просто це дається, але я вірю в те, що до кінця тижня все-таки червона зона буде скасована для Івано-Франківської області. Але це, на жаль, не залежить від мене, це залежить більше від уряду, від обласної державної адміністрації, але вірю, що так воно обов'язково буде. Ну і на завершення сьогодні була оперативна нарада. Це робочий процес, так? Оперативна нарада, ми багато розглянули робочих питань, зокрема, питання благоустрою, питання ремонтів дворів, ремонтів парків, скверів. Ну, але про це більш детальніше вже думаю в іншому випуску. Бажаю всім гарного дня, здоров'я, все в нас буде добре і все буде Івано-Франківськ. Дякую.